Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 14 вересня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хотів би показати сигнальне плодоношення деяких сортів в моєму садочку. Я думаю, воно було б цікаво подивитися. Це перше сигнальне плодоношення груші Rosy Red Bartlett. Грушки дуже гарні, повністю окрашені, мають такий ось вигляд. Це осінній сорт. Зніму я повне відео за цей сорт. Це дала перше сигнальне плодоношення. Можу сказати за цей сорт, що він не сумісний з айвою. Треба робити зі вставкою або на дичці. Це 100%. Це сигнальне плодоношення такої азійської груші під назвою Шінко. В описі пишеться, що вона дозріває десь кінець серпня, початок вересня, але зараз у нас 14 вересня, ще вважаю, що вона не достигла. Має чудовий вигляд, ось так. Дерево привите на сіянці дикої груші. Зніму обов'язково повне відео за цей сорт. Побачимо, коли вона дозріє, скільки буде лежати у підвалі, який буде мати смак. Це груша Шінко. Оце такий вигляд має грушка Дель Бар'ю. В тому році були перші сигнальні, але я її не показував. Було дві груші, державне дерев'я. Поки був у селі, приїхав, вони попадали. Ну, вже знімати не захотів на землі, хотілося дерева. Груші вагою були 700, чи 13, чи 18 грамів. Дуже вона мені сподобалась по смаку, по розміру. Врожайні ще не знаю, яка в неї. Ось такі бомби висять. Така грушка Дель Бар'ю. Гарна, гарна і смачна. По врожайності подивимось у слідуючих роках, як вона буде себе показувати. Ну, розмір дивує. Зніму обов'язково за цей сорт окреме відео. Ось ще зацепилось в мене на дереві. Дуже малому дереві. Це азійська груша, сорт під назвою Ерлі Шу. Я вважаю, що вона вже достигла, вже має такий колір присутній цьому сорту. Не зеленкуватий, а такий вже червоненький такий, бронзово-червоненький. Вважаю, що на днях її буду зривати і вже будемо дегустувати. Теж зніму за цей сорт окреме відео. Сорт Ерлі Шу. Сорт грушки Дікалор, ще вона не набрала колір і розмір, така вона ще бліда. В тому році була одна грушка, але була з червячком, упала рана, звалилася, я її толком не розпробував. В цьому році, думаю, що вже побачу, який смак у цього сорту і зніму окреме відео. В цьому році теж тут сигналок 6-7 штук. Маловато. Що в неї з врожайністю буде, побачимо. Зараз нічого не можу сказати. Вигляд отакий має на 14 вересня. Я собі придбав такий сорт, як клон Стрицької. Оце перше сигнальне плодоношення. Такі грушки дебелі висять. Зараз я покажу, яка Стрицька. І оце ось клон Стрицької для зрівняння. Грушки такі дебелячі висять. Це в мене коти таки роблять вдома. Це треба сіткою обгражувати, бо котів багато, 5 котів, і це кожен підходить і дере ствол, зарази такі. Так, ось оце клон Стрицької. Коли її придбав, казали, дуже смачна, класна грушка, врожайна. Ну, це перше сигнальне. Зараз покажу обичну Стрицьку. Зараз підійду до дерева. Це ось клон Стрицької, ну такі дебелі. Грамів по 400 висять. Так. А ось обична Стрицька. О. Теж такі гарні. В цьому році не дуже оржавлені. Вони бувають оржавлені і бувають ось отакі. Ну, ось починаю оржавлюватися. Ось бачите як. Це Стрицька. Класний сорт зимовий. Мені він дуже подобається, я цей сорт усім рекомендую. Ось ще є такий сорт азіатської груші, теж в цьому році дав перші сигнальні плоди.
сорт під назвою Ніітака. Нічого ще я не пробував з цих відео, що вам показував, крім стрицької. Це ось вигляд дуже цікавий, такий з підпалом, з таким коричневато-червоним таким. Побачимо, які вони будуть по сроку, бо зовсім нема ні опису про ці сорти, про азіатські, їх понавозили, а толком ніхто нічого про них не знає. Ну, будемо дивитися кожен рік, як вони будуть себе показувати, який будуть мати смак, розмір, яка буде в них врожайність. Це отака грушка Ніітака. Ось ще один новенький сорт, дав два сигнальні плоди. Це в нас грушка французька Пас Красан Прем'єр. В описі пишеться, що це зимовий сорт. Срив плодів десь іде на середину жовтня. Ну, побачимо. Перші два плодики. Розмір непоганий. Будемо дивитися, як вона себе буде показувати. Я вважаю, що вона ще більш окраситься, бо почала набирати такий рум'янець на сонячній стороні. Побачимо. Такі ось грушки. Зараз ще покажу свої азійські груші, які є на даний час. Правда, не сигналки, вони вже в мене подоносили, але я вважаю, вам буде цікаво побачити. Це грушка осіннього строку дозрівання. Вже я вам її показував в тому році. Це секує. Дуже смачний сорт. З класним присмаком. Можна споживати десь з середини вересня і до грудня місяця. Якщо є гарні підвали. Вона може трохи полежати. Ось так. Отакий має такий яскравий колір. Грушка секує. Ось грушка. Теж я її показував. В тому році це в нас кікасує. Це зимовий сорт, може лежати спокійно до лютого місяця. Має класний смак і крупнющі плоди. Ось так виглядає. Вважаю, що всі азіатські грушки потрібно нормувати. Цей сорт я нормував, і ми маємо на цей час вже плоди десь грамів по 350-400. Ось отакі. Дуже красиві. Ще маю сорт, зараз покажу, сорт Хосуї, але бачу, що напевно це один і той самий сорт Кікасує із і Хосуї. Або в мене попався пересорт. Ось дивіться. Ось Хосуї висить. Це перше сигнальне подоношення, я його ще не бачив. Хто в мене брав сорт Хосуї, то це буде сорт, виходить, Кікасує або... У мене є така думка, що це один і той же сорт, просто ходить під різними назвами. Бо пишуть і Хосуї зимовий, Кікасує зимовий, і на вигляд він однаковий. Ось так виглядає. Ось, грушки у ці вже десь грамів по 500, бо була проведена нормування. Ось так виглядає. Грушка Олімпік. На цьому дереві я не проводив ніяких нормувань і вважаю, що була це дуже велика помилка. Грушок обліплено просто капець. І розміру нема того, як був в тому році по 600 грамів. Бо тут націплялося дуже багато. Дуже-дуже. Як виноград. Гляньте. Що можу сказати за цей сорт? Він тримає нагрузку просто капець. Тобто дуже гарно цвіте, гарно в'яжеться. Ну, якщо ви хочете отримати плоди грамів по 400, то обов'язково треба оставляти одну грушку на одне соцвіття. А в мене по 4, по 5 грушок на одне соцвіття. Так робити не можна. Ну, гляньте, що твориться. Понятне діло, вона ще буде висіти, щось набере, ще розмір якийсь. Але такого, як в тому році, не буде. Це в нас Олімпік. Груша класна, але... Всі азіатські груші класні, але треба їх нормувати обов'язково. Ось так робити, як я робив, я думаю, що не стоє. Бо вони можуть не набрати смаку того, який був в тому році. Маю ще таку грушку, теж дало в цьому році перше сигнальне подоношення, бачу врожайна.
Це грушка Марія. Зимового терміну дозрівання. Зніму за неї окреме відео, побачимо, який смак, яка буде вага. Кажуть, що цей сорт треба третє-четверте плодоношення, воно дає самі класні врожаї. Тобто, по першому плодоношенню судити цей сорт не стоє. Хоча, як бачу, як загрузилося, то, напевно, сорт непоганий. Сорт зимового терміну дозрівання Марія. Ось маю ще такий сорт зимового терміну зрівання. Це перше сигнальне плодоношення. Грушок, бачу, насиплялось непогано так. Це зимовий сорт грушки Еріка. Ще її не куштував, плодів не бачив. Перше сигнальне. Коли її зривати, чесно, навіть не знаю. Напевно, десь у жовтні місяці, всередині жовтня. Ну, грушка, бачу, врожайна. Ось так виглядає. На сонці є навіть червоний рум'янець. Кажуть, що цей сорт доволі непоганий. Побачимо. Зараз ще рано, що казати. Треба пробувати смак, бачити, як воно буде подоносити із року в рік. І вже якісь робити висновки про цей сорт. Показую, що він в мене є. Має отакий вигляд на цей час.